Перший пуск трошки не удався. І так, усім привіт. У нас сьогодні день-два. Скинули рульову колонку. Там викидали начиння усе. Щоб ставити аншок. Так, поки займаюся чисткою нашого радіатора. Бо щось він там від нього обвафлився так сильно. Двигаємося далі. Так, значить, що у нас по рульовій колоночці? Тут, виходить, стояв отакий ось вал. Тут, виходить, так чи так, по-моєму. Хоча якось так. Тепер тут ставиться модернізація. Тут же оце поставили новий вал. Він без такої шліцової, чи без цієї. Там він рівніший. Вже поставили, то не буду знімати, показувати вже все. Так. І тут же, виходить, ставиться ще така плита переходна. І прокалочка там вирізається, бо не було в комплекті. І тут ставиться дозатор. Оце так воно робиться, а це лабутінь викидається, зараз її відключу, викину. Ну, кришку просто заглушується, тут ще ставлю, бува, фільтри. Фільтр там вже оцей обичний, безсйомний. Ну і от треба потім цю кришку перетачувати, щоб було місце посадочне для фільтра. Короче, зараз це зніму, кришку поставлю, заглушу. Десь батько пішов робити прокладку під плиту. І будемо його чіпляти далі. Я стикнувся з такою проблемою, що тут як ставиться плита, і шліцевою якось небагато остається. Оце вже усе, він стоїть, оце так буде. Плита, і десь отак небагато шліцевої, щоб у дозатор входила. Якось малувато, не знаю, звідти малувато, не побачимо. Може оцього і вдосталь, якщо воно ужметься там, щоб мінімальний заход був. За це, точніше, і все. Зараз поставимо, соберемо і будемо потім дивитися, що воно покаже. Та ось, в принципі, перевернув. Отакий ось вальчик невеличкий. Два підщіпничка. Ну я отакий оцей на один підщіпник ставлюють, бо типу він там потім закусує. Ми будемо дивитися, що. Що воно буде? Так, ось воно виглядає тут всередині. Так, стоїть наш дозатор. Отак воно все виглядає. Ось це плита, що я казав, ставиться. Вона, виходить, закручується, до неї кріпиться дозатор із середини, там під шестигранку. Там не ключ іде такий. А сама плита ось цими болтами кріпиться. І будьте уважні, тут болти йдуть три однакового розміру, а оцей один коротший. Бо він там для нього посадочне місце чуть менше. Бо ми протабанили і поставили собі довший. А він потім не стає, а потім приходиться його знімати і повністю і плиту так само знімати опять. Бо він ставиться перед тим, вкидається у плиту, перед тим як чіплять сам дозатор до плити. Коротше, заморочка. Ну, тож такі вам переработки. Зараз вкидатиму штуцерки отакі. Де воно? Шрінхен. Відкрутиш. Так, резинка раз, резинка два.
Пятый буток. Раз повкидаємо. В принципі, вроді поставили вол за це п'єсть. Такий невеличкий, але є. Будемо дивитися, як воно далі. Або може будемо там зміщувати підщипник, щоб воно трошки дужче за це був. Ну, подивимося. Так, от кришку я також заглушив, поставив. Тільки одне, що туди йшли болти, що такі здорові. А сюди треба підшукувати болтики невеличкі. Я сюди вкину маленькі. Виходить. Ну, притягло. І оце буде теж також оці маслоходи будуть якоюсь пластинкою там глушитися. Короче, отак. Ось такий дозатор. Ось там, дивіться, кому цікаво. Не знаю, хто виробник це. Мать Болгарія. Чи хрен я знаю. По-моєму, Болгарія. Чи Польща, чи Болгарія. Точно не пам'ятаю. Іток. Щолк пальцями. І все вже в нас стоїть на тракторцеві. Отак все воно виглядає. Дві шланочки вже підкинули. Поставили ще під питанням, як тут капут буде стояти, чи не буде оці. Насос не повинен, в принципі, мішати, а іменно шланга можуть мішати. Ну, якось будемо щось або міняти місцями, коротше, тут причепимо якось. Так, ну, і ще питання по цьому, по цьому циліндрові. Може буде таке, що ми будемо переварювати трошки оце вухо, будемо трохи повертати його сюди. Бо, або побачимо, або будемо сюди ставити спеціальний штуцер, щоб не мішало, не вбиралося у міст. Ну, так, загальний вигляд вже набирає трошки. Нам зараз потрібно по максимуму його зібрати, щоб там, щоб робило рульове, там усе, щоб він передвигався. Щоб можна було там крутити, пробувати вже його по подвору ганяти. Далі виконувати якісь там роботи вже. Так. І ще один нюанс виліз. Коли міняли, ставили, виходить, сюди вал для встановки дозатора, то старий вал, виходить, викинули. І оцей центральний вал, він упав униз. І він дуже так низько стоїть, що ми так подивилися, що при каченні моста він буде доставати до нього. Коротше, ми вирішили, думали його знімати. Так воно все стоїть, знімати і опилювати знизу. Але потім передумали і просто приподняли і вкинули оцю, виходить, шестерньку. Просто залишили, бо ми ізначально її викинули. Тепер, коротше, повернули. Зажимаємо гайку, і він трохи приподнімається. Ну, в принципі, от зараз зажав, чи зажму, і він вже вище. Вже, в принципі, не повинен доставати. Вон там видно. Отак. Замінив ось ще потрубок оцей. І тепер, мабуть, треба ще оцей замінити. Бо ось тут тріщинка. І ще в цьому ось угорі. День уже із рульовою поморочилися. Так. На місці. Коротше. Чітко, все, що красне, то спротивне. Ну що, настав перший пуск. Залимаємо водичку. Тосола немає, так що лємо воду поки що. Так, наш імпровізований антифріз залитий.
Так, і линули у бачок масла, тільки що. Ну, війшло сюди 5 літрів. Ну, вирішили ще, бо зараз, мабуть, заведемо, крутнемо, воно ще на себе візьме насос і циліндр ще. Повинен на себе взяти і трошки прийдеться додати. Не знаю, скільки він може небагато. Ну, сам факт. Потім додамо і будемо дракона воспламеняти. Уточка. Так, ну що, перший пуск трошки не удався. Зразу тут шаночка, тут не була не піджата. Короче, це, мабуть, я протабанив, ну дожав нормально. А другий при повороті, тут у нас штуцер самопальний був. І, короче, ось такий ось оце штуцер. Мене це поставили, тут, звісно, його обварив батя. І отак воно, ну однак, тут воно трохи обмідньоне всередині. І трошки десь вони прихватили. Коротше, цівка пішла угору. Та на відео видно було. Зараз зараз будемо або будрувати будемо, або якщо ставити просто шлангу, то воно сюди достає. А може зараз побачимо, щось будемо пробувати. Або це щось підморимо цей. Ну, зараз щось придумаємо, думаю. Против цього вообще буде як менший брод. Let it drop on.
100 on a zip. All I see is blue faces, you would thought I was a crip. I don't say a word, got my fingers to my lip. Yeah, and I don't never trip, all I do is take trips. I just knew I was the man ever since I was a chit. Shorty got them double D's, I'm trying to see a nip slip. Make a million while I'm young and still RP nip. Came up with a plan and we sticking to this. Вчора ми попробували його воспламенити трошки. Були там нюанси по цьому штуцеру. Ну не оцьому, той же ми викинули. Сюди все-таки присобачили. Я цю шлангу присобачили. Я думав, воно просто буде в цьому місці при вивороті чіплять заміст. Але ж все-таки ми сюди повернули його, так накрутили і в принципі нормально, не достає, нормально. Ну там чуть-чуть там так поштуяж притик. Ну що, в принципі може бути нормально. Так, тут не тече нічого. Зараз перемудруємо отаку пластинку. Це думаю, чи відрізати його, укорочувати, чи може хай воно так оце і буде. Просто отак заклинемо і все. І буде воно так стояти. Буде жити, думаю. Ну зараз подивимося. Так, поки що отак воно все у нас виглядає. Я поки трохи займаюся капутом, чисткою. Треба його, ну поки що не буду класити, а мінімально я його почищу, щоб він там без моху був, бо вже міг мох поріс якось на тракторі, ось видно мох. Поки що нам треба його собрати, накинути хоч капут, щоб просто можна було там погрузчиком працювати, бо є робота для погрузчика потрібна. Потрібен він нам час. Поки будемо без цього, без кардана, нічого ще не чіпляли. Ні кардана немає, ні підвісного, бо його це виходить, все треба як ставити роздатку, туди треба ставити шестерню, щоб її поставити, то треба буде розкочувати, знімати кабіну і розкочувати трактора. Коротше, а там вже буде, це буде, мабуть, чуть пізніше, мені кажеться, це буде аж після посівної. Ну, не знаю, не буду заготувати наперед, воно покаже. Поки дивіться, який... В якому він на даний момент стані. Бо буде, думаю, такий. Чуть-чуть красивіший буде. Так, у нас як тут виглядає. Обдертий, обшарпаний. Ну та що, робоча лошадь, що тут сказати? Break that thing down, double back and make a flip. Can't show the whole thing, y'all can only get a snip. You ain't gotta wait up on me, yo, my nigga, you could dip. Every album that we drop, they know it's fire, no skip. See us in person, yeah, and now they wanna pick. Yeah, it's ice, so forever, they ain't fucking what I click. All this weight up on my shoulder, and I ate it like a chip. Niggas talking about drip, but they really unfit. Итак, і ось наш остаточний вигляд. Ну, не кінцевий. На даний момент остаточний, хай буде так. Вигляд нашого дракона. Начепили погрузчика, бо потрібно вчора було знімати беги, посівну сою закупляли. Так ось він виглядає. І купляли ми цей ніс для того, щоб бо як ну, піднімаєш тону ваги бег там ним, то руля отим стандартним мостом, що на ньому стоїть цією рульовою колонкою, не покрутиш. Просто туго, капець, ну, невозможно. Треба рушити, щоб потім нормально покрутити його. На даний момент же, ось вчора батько знімав тону добрива, чи тону, знімав тону сої. І взагалі, на місці ідеально крутиться. Не знаю, як воно буде далі працювати оцей циліндрик. В принципі, крутив його, хватає. Бо мені там кажуть, це 50-й виходить, мені там кажуть, треба 60-60-й, ще якийсь там ставити, бо типу щось не буде воно працювати. Нормально все працює, якщо треба поставимо сюди отакий кронштейн на цю сторону, і ще один сюди впаяємо, і все. І буде нормально. Я його там позмазував усе, там масоночки там, вон видно, тут помазано все. Ніс також тут помазав, тут пробка. Не оригінальна, випала десь. Ну, коротше, бомба. Так що, поки що так оце виглядає. Думаю, поки нема ще, бачите, кардана нема, підвісного немає. Немає роздатки, нічого нема.
поки що не ставили, бо чекаємо в коробку шестерню для того, щоб поставити роздатку. Немає, ще не приїхала. Та й трохи починається якась робота вже по господарству. То поки що склали його до кучі, щоб можна було користуватися. А далі там подальше ми будемо однак складати кабіну. І будемо кабіну під покраску і капот також під покраску. Не знаю, на рахунок моторного відсіку, чи будемо його красити. Хіба що може помию, так його хорошо. Ну, поки що так буде. Резину поки буде ця стояти, не задумувалися. І так, іще мені там казали, що не стане капот із цим дозатором. Тобто буде мішати. Ось дивіться, ну, поставили ми тут ось такий зазорчик. Ну, він може не на своєму місці, там повністю не підходить. Але ж тут спереду є регулювання. І воно отак розраховано, щоб так було. Защолки закриваються, грибок надівається. Ось так воно. І тут трошки я речіточку підпиляв, щоб там болти не впиралися. І все. І нічого страшного там не все. Не виглядає. Поставив нову сіточку, вирізав із фільтра. Так ось припаяли. І тут ще будуть нові фари. Думаю, другі, інакші, якісь діодні. Оце, думаю, шукаю просто. Бо світодіодних поки що не знайшов. Таких, щоб іменно квадратних. Бо всі йдуть оці більш такі прямокутні під цей. Під 82-й, типу такого щось. Ну і ми обрізали оці пальці, виходить. І отаку пластиночку, як вона повинна бути, зробили. Тут обрізали. Ну і тут же ж обрізали. З цієї сторони така сама ситуація. Так воно виглядає. Ще мені там виписують, розказують, що цей трактор із цим мостом не поїде, він і так сам не їде, а з мостом взагалі він нікуди не поїде. Туди треба, навіть якщо і поставиш турбіну, там він нікуди не поїде. Кажу оце, щоб раз і назавжди, він у полі робити не буде. І цей трактор взагалі він надійніший за нові МТЗюки набагато. Так що у полі він працювати не буде. Його задача це в ангарі з погрузчиком працювати і там може якісь там транспортні роботи там поблизості там робити і все. А так, бо постала проблема, що заїжджаєш з погрузчиком, йому важко, то от паде колесо, то там той міст хоча не видержує такої нагрузки, бо я брешу ковшу майже як сої, так під тонну. А цей міст розрахований на 1,5 тонни, тобто йому буде легше і в кучу як підгортати, йому там заїжджати з передком набагато краще. Так що от така місія цього трактора з цим мостом. Все таке відео, поки що такий його образ залишається до посівної, там після посівної, як оце там вже роботи трохи уменшиться, будемо щось далі з ним думати. Все. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал.